Доброго ранку! Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я, Ольга Онищенко. Солдата Другої світової війни перепоховають сьогодні у Сетневі. Про це сказав Анатолій Скуратович, голова Чернігівської районної організації ветеранів. За його словами, цей солдат – уродженець Сетнева Пилип Дяченко. Він служив у 88-й стрілецькій дивізії, загинув у бою 2 вересня 1943 року в Карелії. Спочатку солдата відспівають у церкві, а потім о 13:00 перепоховають. У Сетневі на церемонії перепоховання будуть родичі загиблого солдата з Росії. Перше відкрите тренування сьогодні проведуть кращі біатлоністи країни у Чернігові. Тут, на лижній базі, розпочнеться чемпіонат України з літнього біатлону. Він триватиме до 25 вересня. Чемпіонат пройде в 3 етапи. Спринтерська гонка серед чоловіків та жінок, гонка переслідування та гонка масового старту. Про це повідомила Ніна Лемеш, директорка департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської ОДА. Цьогорічний чемпіонат, він знаменний тим, що його відвідають і учасниками будуть чемпіонату олімпійські чемпіонки. Це і Валентина Івіта Семеренки, Юлія Джима, Олена Підгрушна. Також буде в повному складі і чоловіча збірна команда. Це і Дмитро Підручний, чемпіон світу цього року, зимового чемпіонату світу. Це і наші прославлені Прима Артем, Сергій Семенов, ну і інші учасники. Фотовиставка «Черніга в Чернігів» відкрилась учора у туристично-інформаційному центрі. На 6 стендах по 2 світлини. Перша зроблена у минулому столітті, друга – у наш час. Репродукції з приватної колекції Константина Ягодовського. Сучасні фото чоловік робив сам. UA Чернігів розповів, ідею скомпонувати минуле та сучасне обдумував близько 40 років. Відколи почав збирати ретро-світлини. Детальніше дивіться у сюжеті Діни Вонг. У 1962 році було завершено реставрацію П'ятницької церкви. Тоді ж остаточно була дзвіниця храму. Дана світлина зроблена 6 квітня 2019 року. На фото будинок Чернігівської міської думи зображений у своєму первісному вигляді, в якому він існував з 1806 до 1886 років. Кароліна Павленко, амбасадорка Чернігова, та Володимир Банюк, заслужений артист України, розповідають про світлини проєкту «Чернігов Чернігів». Вона по-сучасному, він так, як про це б говорили у минулих століттях. Пан Володимир Банюк, він погодився віддзеркалити минуле, яке знаходиться на світлинах, які позаду мене, і в контексті того 19-го, початку 20-го століття подати інформацію так, як тоді її подавали. Ну, якщо говорити про сучасність, то у нас сьогодні молода така дитинка, пані Каролінка. Мені здалося, що саме вона може віддзеркалити сучасність своєю такою легкістю, можливо, нестриманістю. Проєкт «Чернігов Чернігів» поєднує у собі ретро-світлини з колекції його автора Костянтина Ягодовського і фотографії, які чоловік зробив цьогоріч. Ідею, каже автор, обдумував близько 40 років. Головна мета – показати контраст, яким був і яким став Чернігів. Він охоплює епоху більш ніж 100 років, а практично перші фотосвітлини, які у цьому проєкті використані, вони 1860-х років, а останні – це 2019 рік, сьогодення. Фото Костянтин Ягодовський намагався робити з того ж ракурсу, як і його попередники 100-150 років тому. Каже, були свої труднощі. Багато знімів, які треба було робити з проїжджої частини, а автомобілі, вони ж не зупиняються. І коли ти виходиш на проїжджу частину, треба, щоб і тебе не збили, і самі автомобілі не заважали знімати. Проєкт просто надзвичайно цікавий, а потім таке оригінальне виконання проєкту, акторська гра. Мені цікаво, я люблю, я народилась в Чернігові, люблю своє місто, і тому мені це надзвичайно цікаво. Добре було б, якби побільше було глядачів. Це надає можливість поринути от саме в ті часи, порівняти і дійсно відчути ту унікальність і дійсно якийсь сакральний, можливо, такий сакральну атмосферу нашого міста в цілому. Костянтин Ягодовський розказав, поки що представлена так звана адміністративна частина міста. У подальших планах світлини звалу.
Електронну версію проєкту, за словами автора, запустять до кінця року. Діна Вонг, Олександр Сідько, новини на Суспільному. На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. О 13:30 у студії на вас чекатиме моя колега Дар'я Янушкевич. Дякую, що залишаєтесь з нами та гарного вам дня.